Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Вишневе, Херсонська область, Скадовський район, на зборі кавуна Маракеш F1. На даному полі він висаджувався 18 травня під плівку схемою 50 см між рослинами, 2 метри між рядя. І на 30 липня він був повністю готовий і сьогодні активно вантажиться, щоб доїхати до вашого столу, до супермаркетів. Фермер третій рік поспіль вирощує Маракеш. Він закохався з нього прямо з першого року, оскільки він дуже врожайний і, що дуже актуально в останні роки, надзвичайно потужний і стресостійкий. В середньому 2-3, ось ми бачимо 4 кавуна на одній рослині. Надзвичайно хороша вкриваюча здатність. Бачимо хорошу стійкість до хвороб. Чудові товарні якості. І зараз давайте подивимось на наш кавун. Ось такий кавун. Кривом 18. Сягає так, кривом 18. Там рев'ючий. Маєш, да? На руках арбуз. Мед. Сразу говорю, салат. Сахар есть, видишь? Будет вам. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет Насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.